Обласна влада в межах наявних фінансових ресурсів проводить відповідні роботи по покращенні стану, зміцненні матеріально-технічної бази в гуманітарній сфері. Сьогодні, якщо брати до уваги освітню галузь, то в цьому році передбачено 97 мільйонів гривень, в свою чергу з них 49 мільйонів саме на заклади обласного підпорядкування. Сьогодні ми побували на трьох закладах обласних. В першу чергу це Ужгородська спеціалізована школа з поглиблення вивчення окремих предметів. За останні декілька років обличчя даного закладу змінилося в кращу сторону. Проведено відповідні роботи по зміцненні навчальних корпусу. В свою чергу проведена робота по ремонту гуртожитку, харчоблоку. В свою чергу в цьому році ми розпочали будівельні роботи по розширенні навчального корпусу, саме будівництво спортивного залу та басейну. Загальний кошторис даного об'єкту 13 мільйонів гривень, в цьому році виділено 7 мільйонів гривень, з яких профінансовано 1 мільйон 750 гривень. Плануємо в цьому році використання всіх коштів, тобто в відповідності до плану перелік робіт, який запланований, повинен бути виконаний. Що стосується Ужгородської, Закарпатської обласної дитячо-юнацької школи «Падіюн», то ведеться робота в двох напрямках. В першу чергу це було проаналізовано комунікації, в відповідності зроблені певні роботи. Але основним напрямком, який проводиться в даній школі, це заміна даху. Загальний кошторис 3 мільйона 135 гривень, кошти передбачені в бюджету. Надіємося, що будуть виконані роботи і відповідно профінансовані в повному обсязі. В свою чергу також ведуться певні роботи по поточні ремонти внутрі корпусу, а саме проводяться ремонти по вбиральнях, а також роздягальнях та душових. Тобто створюються нормальні цивілізовані умови для того, щоб займаючися діти могли відповідно користуватися сучасними нормами. В свою чергу зараз ми знаходимося на літній базі спортивного комплексу «Юність». В відповідності до рішення обласної ради ця літня база передана обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, де вже відкрито 8 тенісних кортів, які вже працюють. Основна робота, яка зосереджена, це саме на будівництві нових спортивних майданчиків і штучним покриттям. Штучне покриття поліуретан, який дає можливість проводити відповідні тренування, а також змагання для різних видів спорту. В першу чергу це баскетбол, волейбол. В свою чергу також можна проводити заняття та змагання з тенісу. Ну і гандбол в тому числі, і футбол також, тобто всі ігрові види спорту. Кошторисна вартість даного об'єкту 2 мільйона 400, це йде по роботі основи та інших робіт. В свою чергу 700 тисяч безпосередньо стоїть для двох штучних полів, стоїть саме покриття. В цю кошторисну вартість також входить робота по капреконструкція, капремонт саме трьох роздягалень, а також тренерської кімнати.